У Кривому Розі у найближчі роки планують розширити мережу інклюзивно-ресурсних центрів. Місто вже має досвід такої соціальної підтримки людей з інвалідністю і ділиться ним з іншими містами. Ми комплексно підходимо до створення умов доступності для криворіжців з особливими потребами. Нашу практику з облаштування інклюзивного простору вже вдруге високо оцінили на всеукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». І надалі будемо підтримувати як маленьких, так і дорослих криворіжців з інвалідністю. У Кривому Розі вже діють два спеціальні комунальні заклади, які займаються формуванням інклюзивного простору. І 2 роки працює поки що єдиний у місті інклюзивно-ресурсний центр на базі колишнього НВК номер 278. У вересні комплекс був перепрофільований у багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр «Довіра». Тут відвідують заняття більше сотні дітей від 3 до 12 років. Для них облаштовано кімнати фізіотерапії, каскотерапії, психологічного розвантаження, арт-терапії. А також кабінети масажу, лікувальної фізкультури, дефектології, комп'ютерний клас та інтерактивна мультимедія. Спеціалісти центру після обстеження дають комплексну оцінку розвитку дітей. Розробляють рекомендації щодо освітніх програм, за якими кожна дитина може навчатися далі в інклюзивних класах та групах. Ми ще взаємодіємо із школами. Ми допомагаємо школам правильно організувати освітнє середовище для дитини. Ми допомагаємо їм визначити пріоритети, на що звернути увагу першочергово, коли створюється перша ІПР, індивідуальна програма розвитку. Ми взаємодіємо в першу чергу з батьками, тому що нам цікаво і нам важливо, як адаптувалася дитина до нових умов у школі або в садочку. У центрі функціонує електронна система реєстрації. Вона допомагає вести моніторинг розвитку дітей на інклюзивній формі навчання. Без корекційної складової інклюзивна освіта практично неможлива, зазначають фахівці. Наразі більше як 350 маленьких криворіжців у черзі на таку комплексну оцінку спеціалістів. Інклюзивно-ресурсний центр існує 2 роки. За ці 2 роки ми провели біля 5 тисяч комплексних оцінок. У місті Кривому Розі ми такі одні, але згідно положення про інклюзивно-ресурсний центр, в кожному районі повинен бути така установа, тому що ми повинні обслуговувати 12 тисяч дітей. Над цим наразі уже працюють. Тетяна Васильєва, Денис Пляц, Роман Кравченко. Цей день.